Тут зображено чотири основних символи. Це є калина, ось тут вона зображена. Це є взагалі як символ України. Це є птахи, які, кажуть, там птахи мають багато різних значень, але взагалі це є вісники миру. Ну і колосок, як ми знаємо, що це має хліб, воно має особливе значення для українського народу. Ну і байрактар – це є своєрідний зараз оберіг для наших воїнів. А ми вже переносили це на саму вишиванку, розробляли програму, розробляли стилістику, як має виглядати сама вишиванка, підбирали тканини, кольори і ці всі інші деталі. Люди реагували дуже позитивно і дуже класні відгуки писали. Дуже багато чекають жіночу сорочку. Ми вже маємо близько 12 замовлень. Це передзамовлення, але кожного дня вони поступають. Хай ця вишиванка, ну, як то кажучи, принесе радість всім людям. І з тою думкою ми маємо жити, що все-таки Україна переможе. І хай цей байрактар переможе.